Доброго вечора, ми з України. Зараз на цьому шматку стіни будемо наносити мармурін із матеріалу Antique Decor. Фракція Maxi, в кольорі Е1557 в такому графіті. Для початку поверхню потрібно загрунтувати ґрунтівкою акрилтів ґрунт цієї ж торгової марки для кращої адгезії. Ну, в моєму випадку точно треба. Оці всі дупла я не буду зашпаклювати. Я хочу глянути, чи мармурінник закриє, чи ні. І це буде відповідь на питання, чи потрібно робити стінку ідеальною під такий матеріал, як мармурін. Все, поїхали. Набираємо в бюветку ґрунтівку і отаким валіком ґрунтуємо поверхню. Збажено без потьоків, нема нічого складного. Всі промикання я пройду маленьким валіком. Навіть і не потрібно. Після повного висихання ґрунтівки, а це десь близько 4 годин, покриваємо кварцевим ґрунтом, затонованим в колір майбутнього покриття. На жаль, має оригінальної тари немає. Кварцевий ґрунт – це ґрунтівка з мікроскопічним піском, який при висиханні створює таку нібито зернисту шубку, до якої потім буде краща адгезія товстошарових покриттів, таких як в даному випадку наш мармурин. Задача при покриванні, при кварцуванні не просто зафарбувати поверхню, щоб вона була затонована, а максимально рівномірно розподілити наповнювач, кварцевий пісок, той, що міститься в цьому кварц-ґрунту. Пройшла ніч, висох кварц-ґрунт, зараз приступаємо до нанесення першого шару матеріалу. Вінсенська кильма, накидний шпатель. Набираємо на кильму матеріал і просто-напросто на товщину зерна затягуємо всю нашу поверхню. Темніший кварц-ґрунт виступає індикатором, що ми покриваємо все рівномірно. В таких проблематичних місцях використовуємо шпатель. Наніс тут десь близько 3 квадратів стіна. Наніс матеріал. Зараз беру такий структурний валік. І формую малюнок першого шару. Так воно виглядає зблизька,
Все, чекаємо висихання. Підсох перший шар мармуріну. Я сюди ще додав трафарет, так мені захотілося. Зараз я показую свою техніку нанесення. Просто кельмою. Отак потикав легенькими дотиками у відро. Набрав різних по висоті ляпунців. І просто переношу на стіну. Одна порада, що краще додати матеріал, ніж воздерти його не вийде, якщо буде багато островів. Якщо потрібно вверху десь або в угол, то просто кельмою отак зачерпнули і отак нанесли. Це якщо потрібно. Ну і у такій техніці там більше, менше. Покриваємо всю поверхню. Потім чекаємо висихання, підсихання, сорі, хвилин, може 15-20, це верхушки будуть більш таким, видно, що наче вітряні. І будемо формувати малюнок. Рухи повинні бути такі відлип, так би мовити. Отак, щоб раз і щоб типа торчала така. Отак продавив і оп, відірвав. Так, все. Заторцовуємо стінку і чекаємо висихання. Це матеріал дуже довго іграючий, так би мовити. Можна таким наторцовуванням, я пробував де стінка, ну, коридори, наприклад, 4 метри в довжину, 2,5 в висоту, то пів стіни наторцював, повернувся, зробив малюнок, потім далі. Ну, тобто, все, навіть одному можна робити. Таке місце трішки. Підсох у нас трошки матеріал, вон волога трішки блистить, але місцями вже висохло. Що робимо? Беремо венеціанську кельму чисту і різно направленими рухами формуємо малюнок. Допоміжний шпатик в руках тримаємо, все, що лишається на кельмі, додаємо туди, куди хочеться. Наприклад, мені хочеться ось сюди. Оп, додав. Повторюю, додати завжди можна, зняти майже неможливо. Вон там мені. Формуємо попереднє. Потім, якщо мені потрібно кудись додати, беру на кельму матеріал. Наприклад, он вгору, мені хочеться отут отакенне п'ятно. Все, ми його маємо. Це можна робити по-сирому, але особисто мені подобається, коли матеріал вже попередньо нанесений під тужавів, і тоді можна. Тоді товщина відчувається. І ще техніка така
відходити потрібно подальше і дивитись, де додати. Ну, наприклад, ось отут трішки я додавлю. І отут щось мені не дуже. Оп. Пройшло близько 20 хвилин. Беремо крапчинку вологу, щоб була під рукою. Я люблю користуватись пирскалкою. І легенько змочуючи поверхню, ще раз приглажуємо матеріал. Тим самим ми його уплотняємо і робимо більш гладким. Водичка нам дає змогу його загладити так, як треба. Головне тут не напирскати водою, щоб були потьоки, бо вони інколи бувають дуже видими. На кельмін лишаються такі рештки, їх потрібно протирати, тому що якщо буде матеріал, то кельма буде тягнути наступний. Після цієї процедури ще йому даємо підсохнути з півгодинки і повертаємо для наступного ущільнення. Так, ну пройшло більше години, воно вже під верхом підсохло. Зараз чиста кельма, я її змочив. І отакими ругами його в різні сторони. Як можна побачити, те, що висохло, вже він відблискує. Ось. Сюди дивіться. Він ще тягнеться. Це значить, що можна його так. Не забуваємо протирати кельму. Ну і так далі. Підсохла наша карта світу. Вон вона як блистить. Це вона наполірована. Зараз я буду покривати це все венеціанською штукатуркою, яка затонована в колір цього ж мармуріна і розведена до стану густої фарби. Покривати буду звичайним паліком з максимально великим ворсом, що я знайшов у себе. Це 16-й. Покриваю поверхню, потім знімаю кельмою. Це буде 2 або 3 підходи. Просто буцімто фарбуємо цю поверхню, але замість фарби у нас венеціанська штукатурка. Стараємося максимально покривати верхушки, островки наші, і щоб мінімум лишалось там.
на першому шарі. На площаді наносимо десь квадрат півтора і потім знімаємо кельмою. Беремо венеціанську кельму, тряпочка повинна бути в руці і просто-напросто рухами в різні сторони по верхушкам приглажуємо чи заглажуємо нашу венецію. Робити це потрібно швидко, тому що перший шар дуже швидко спітується. Не забуваємо протирати кельму, тому що матеріал швидко схоплюється і може поцарапати наш виріб. Отак перший шар 2-3 рази примяли і чекаємо, поки він повністю не висохне. Потім будемо наносити наступний шар. Цих шарів може бути 2 і більше. Ну, поки що так. Так, пройшло хвилин 20 і я, не відходячи далеко від каси, як кажуть, покриваю другим шаром. Другий шар все те саме. Побільше зверху, поменше знизу. Все рівномірно закатую. Потім знімаю кельмою. Автограф. Тут головне швиденько наносити і швиденько знімати, тому що другий шар теж збирається в попередній, немов губкою. До речі, не видно ні одного отвору від цвяхів, ті, що були в самому початку. Так що відповідь очевидна, стіни можуть бути не дуже зразковими. Зараз я зберу лишнє, потім буду хвилин через 5 його приминати. Це буде вже легенька підполіровка. Трішки втягнули матеріал і глянцовуємо його. Рухи повинні бути в різні сторони. Тоді малюнок буде цікавим. Ну, казали би, що все, але зроблю ще третій шар Венеції.
Пройшло декілька годин, вже майже підсохли попередні шари. І я продовжую покривати третім слоєм. Покривання третім слоєм нічим не відрізняється від двох попередніх. Просто закатуємо поверхню. Ну і майже відразу, от я наніс тут десь трішки більше квадратного метра, і майже відразу я знімаю верхушок. Це ми уплотняємо матеріал і цим самим наглянцовуємо його, щоб наші верхушки блистіли так, як треба. Ось так виглядає карта світу під трьома слоями Венеції. Зараз я буду її глянцювати шпателем. Наглянцьовування або залізніння – це процес, коли ми поверхнею шпателя під певними кутами і з великим натиском робимо отакі вправи. Ось видно ця місцина, зараз ще ближче. І так далі всю стінку. Отакий блиск маємо вже. Зараз буде процес воскування. Беремо такий декоративний віск для венеціанської штукатурки Superwatch торгової марки Feidal. Чому для венеціанської? Тому що в нас все воно вже під венеціанкою. Отакеньку губку вмочаємо і круговими обертами втираємо в поверхню стіни віск. Віск я трішки розбавив процентів на 10 водою. Я його буду робити, наносити два шари. Головне покрити все, щоб не було ніяких пропусків. І після цього наша поверхня буде ще й протистояти вологі. Після цього я наполірую все це полірувальною машиною з із кругом з овчини.
поверхня зразу отримує ефект мокрого каменю. А після поліровки взагалі буде шикарно. Ну і так всю поверхню. Майте на увазі, що поверхня вбирає віск дуже швидко. Так що нанесли квадрат півтора і венеціанською кільмою, чистою чистенькою, знімаємо з верхушок. Тим самим прибираємо сліди від нашої губки. Ну і підглянцьовуємо віск. Такий ефект уже маємо, чекаємо висихання, наносимо другий шар і шліфмашина. Два шари нанесено воску, висохло, заглянцовано кільмою, отак, заглянцовано. І зараз фінальний акорд полірувальної машини на середніх обертах, я буду це все полірувати. Хоча воно і без полірувки виглядає ось отак. Це ще тут не було полірувальної машини. Але я полірну. Сам процес знімати не буду, покажу готовий результат. Ось. Не воскований, не полірований мармурин, видно по діагоналці. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення.